Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Гощосеки номіна сама. Зеленський дан дайторіо то Кішіда Фуміо Ніхон Сорідайджін дес. Звичайно, обговорили нашу взаємодію в рамках головування Японії в групі семи. Зокрема, пан прем'єр-міністр Кішіда запросив мене взяти участь у саміті групи семи, який запланований на травень в місті Хіросима, прийняв запрошення для участі в онлайн-форматі. Чи є домовленість щодо відеоконференції з ним або телефонного зв'язку? Китаю ми і публічно, і дипломатичними каналами передали нашу формулу миру і запрошення брати участь в цій формулі. Запрошуємо на діалог, очікуємо відповіді. Саміту Великої Сімки в Хіросімі. Також питання до... наше цивільне населення, нашу інфраструктуру і наше небо.